Достеменно невідомо, метою цих спецоперацій було знищення населення чи все-таки захист зовнішньополітичних інтересів США. Джон Колеман зазначав, брудні методи на кшталт воєн, терактів, блокад чи ембарго вже давно на озброєнні у світової еліти. Ними вони контролюють демографічні процеси. Але є й так звані цивілізовані методи. Цивілізовані способи – це саме програми популяризації контрацепції та бездітного способу життя. Ще один моральний спосіб зупинити приріст населення – жіноча освіта. Освіта, вона зазвичай впливає і суттєво впливає на рівень народжуваності. І дійсно, ну, по-перше, кожна дівчина зараз намагається здобути освіту. Тобто на період навчання вона відкладає народження дитини, вона намагається спочатку здобути освіту, зробити певні кроки у професійній діяльності, а вже потім народжувати дитину. Багато освічених жінок не просто відкладають народження дитини, а й взагалі від цього відмовляються. Оскільки діти часто заважають будувати кар'єру. Примусова стерилізація, про яку мріяли і говорили деякі особливо агресивні прихильники депопуляції, сьогодні в багатьох країнах просто не потрібна. 2017 року американські вчені оприлюднили результати масштабного дослідження. Народжуваність у світі стрімко падає. Якщо всередині 20-го століття жінки за своє життя народжували в середньому 4 дітей, то сьогодні лише 2. І до кінця століття в багатьох країнах світу населення поменшає вдвічі. Серед них і Україна. За 30 років незалежності населення нашої країни скоротилося на понад 10 мільйонів осіб. Якщо ми розглядаємо роки незалежності України, то треба сказати, що на початку у нас відбувалося невеличке зростання чисельності населення. На території України було трошки більше, ніж 52 мільйони. Після цього чисельність населення поступово зменшується. Україна – старіюча нація. У нас понад 9 мільйонів осіб старше 60 років. А кількість дітей у порівнянні з 91-м роком скоротилася вдвічі. Для того, щоб відбувалося просте відтворення населення, нам необхідно, щоб була або 21 дитина народжена, або 22. У розрахунку на 10 жінок. Зараз у нас все ж таки 1,2 у розрахунку на одну жінку. За прогнозами ООН, до кінця століття в Україні проживатиме менше 25 мільйонів людей. Здавалося б, скорочення населення загрожує лише країнам, що розвиваються. Той же рівень медицини там гірший, а отже і тривалість життя нижча. Але ж поступово вимирають і розвинені країни. Коефіцієнт народжуваності в Канаді сьогодні становить 1,6. Але це відповідає всім скандинавським країнам. Відповідає всій Західній Європі. І насправді вони досягли цього швидше. І тепер Європа в основному втрачає людей щороку. За прогнозами, населення високотехнологічної Японії скоротиться зі 130 мільйонів до 53. Вдвічі поменшає людей в Італії, Іспанії, Португалії, Таїланді, Південній Кореї і навіть у Китаї. Загалом у 23 країнах. Такі невтішні результати так званих цивілізованих методів скорочення населення. Науковий світ переконує нас – ГМО – це спасіння для людства. Завдяки цій методиці вже вдалося вирішити багато харчових та медичних проблем. Саме ГМО-продукти врятують нас у майбутньому від голоду, а їхня безпечність вже давно доведена. Але армія противників генної модифікації не зменшується. І дискусії з приводу використання цієї технології триватимуть, вочевидь, ще довго. Бо, як не дивно, у кожної сторони є залізні аргументи.
варто пригадати один гучний скандал. На початку 2000-х мікробіолог з Каліфорнійського університету доктор Ігнасіо Чапела виявив, що дика кукурудза в глухих районах Мексики несе в собі штучно модифіковану ДНК. І потрапила вона туди з американських полів, які розташовані за сотні кілометрів від мексиканської провінції. Чоловіки, які за незнанням вживають таку кукурудзу, виробляють нежиттєздатні сперматозоїди. Звісно, він повідомив про це наукове співтовариство. Але його доповідь мала несподіваний ефект. Чапелу звільнили з університету. 2 роки знадобилися опальному досліднику, щоб домогтися законного права працювати в університеті. І 7 років на те, щоб довести наявність трансгенної ДНК в мексиканській кукурудзі. Та жодне питання стосовно ГМО не порівняється з рівнем палких дискусій щодо вакцинації. Ця ідея зменшення народжуваності знайшла свої, скажімо так, відображення в тому, що є противники вакцинації і стверджують, що от вакцинація від коронавірусу це теж на генетичному рівні міняє структуру людського організму, і люди не можуть мати дітей. Ще майже півстоліття тому у світі вирувала одна з найбільш заразних і смертельних хвороб людства – натуральна віспа. Вона косила всіх – старих, дітей, бідних та багатих. Лише в 1980 році її вдалося остаточно викоренити за допомогою вакцинації. Перша хвороба, яку подолали за допомогою масових щеплень. Потім приборкали краснуху, кір, черевний тиф і поліоміеліт. Немає дискусій про те, що вакцинація – це добре чи погано. Вакцинація – однозначно добре. Інфекція – однозначно погано. Вакцина не викликає аутизм взагалі ніяким чином. Не все, що трапилося після вакцинації, трапилось через неї. Але останнім часом трапляється все більше доволі дивних випадків, пов'язаних саме з вакцинами. Свіжий звіт Департаменту юстиції США. Компенсація, яку американський уряд погодився виплатити в зв'язку з каліцтвами та смертями, спричиненими вакцинацією за останні 3 місяці. Звіт датований 2 вересня 2021 року. Перший номер у нас тут іде вакцина від кашлюка, правцю, дифтерії. Захар Мілютін – член громадської організації «Вакцинація. Вільний вибір». Вже близько 10 років він відслідковує по всьому світу інциденти, пов'язані зі щепленням. Відкриваєте будь-яку інструкцію до будь-якої вакцини, і ви бачите там ускладнення, і в тому числі важкі ускладнення, такі як там менінгоенцефаліт, менінгіт, тромбоцитопенія, інші важкі речі. Занепокоєність тим, що вакцини викликають аутизм, висловлював і Дональд Трамп. Під час предвиборчої кампанії і до неї він кілька разів досить критично висловлювався про вакцинацію. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп обіцяв у разі перемоги зменшити кількість обов'язкових щеплень. Ставши президентом, він збирався створити Федеральну комісію з безпеки вакцин. Але ідею Дональда Трампа розкритикувало наукове співтовариство, зокрема і Американська академія педіатрії. Цей протест підтримали понад 350 американських медичних організацій. У нас є дослідження населення з Північної Америки, Європи, Азії, проведені після вакцинації 1 мільйона дітей. І вони показують, що вакцини не мають нічого спільного з аутизмом. Суперечки навколо захворювань, начебто викликаних вакцинами, не вщухають ще з минулого століття. У 78-му році уряд Індії запустив програму по боротьбі з поліоміелітом. 95-го її розширили вже на всі штати країни.
Вакцину для Індії тоді розробили на гроші фонду Біла Гейтса. 2017-го уряд Індії скасував схему вакцинації Гейтса. І рівень паралічу від поліоміеліту різко знизився. А датські дослідники дійшли висновку, що поширена вакцина АКДП від коклюшу, дифтерії та правцю в одній з африканських країн збільшила смертність дівчаток майже в 10 разів, а хлопчиків – у 4. Але Всесвітня організація охорони здоров'я ці дані заперечує. Противники різноманітних конспірологічних теорій стверджують, користь від вакцинування набагато більша, ніж ризики можливих побічних ефектів. Але з іншого боку, існують цифри виплат постраждалим, які здійснив, до прикладу, американський уряд. Та й про штучність самих епідемій сьогодні кажуть все частіше. Мовляв, хіба дарма секретні військові лабораторії роками працювали над створенням найстрашнішої в світі зброї – біологічної. 62-річний зірковий китайський режисер Джан Імоу вибачався за те, що у нього троє дітей. Тоді він ще був чи не злочинцем, бо порушив китайську політику однієї дитини, яку компартія проводила з 1980 року. Влада оштрафувала режисера на мільйон доларів. Свою драконівську політику Китай вів понад 30 років. Як результат, перетворився на старіючу націю. І тепер гостро відчуває нестачу робочої сили. Усвідомивши катастрофічні наслідки минулої політики, компартія дозволила мати дві дитини, а зовсім нещодавно три. Та особливих результатів це поки не дає. 2017-го, вже після відміни заборони на другу дитину, в КНР народилося ще менше дітей, ніж за рік до того. Але головне, що Китай усвідомив жахливі перспективи і, вочевидь, обрав свій шлях розвитку, хай навіть абсолютно непопулярний серед світової еліти.